Цього року студентами одного з провідних закладів вищої освіти України, Міжнародного гуманітарного університету, стали понад 2000 студентів. Серед них є й ті, які склали національний мультипредметний тест на 200 балів. З нагоди початку нового навчального року відбувся урочистий захід, у якому взяли участь керівництво вишу, почесні гості, а також першокурсники та їх батьки. Гімн України виконала студентка Міжнародного гуманітарного університету. Вже 2 роки поспіль університет отримує найбільше державне замовлення на підготовку спеціалістів серед приватних вишів. Привітав студентів з Днем знань президент Міжнародного гуманітарного університету, академік Сергій Ківалов. Ви знаєте, не случайно, от на протяжении нескольких лет і міністр неоднократно був в Міжнародному гуманітарному університеті, і государственный секретар Міністерства образования и науки, и первый заместитель, и заместители все приезжали к нам и поддерживали наше высшее учебное заведение, Международный гуманитарный университет. И вы знаете, в этом году мы с гордостью можем сказать, что мы набрали наибольшее количество студентов в Международный гуманитарный университет. Наибольшее, потому что более 2000 студентов, они сегодня переступили порог нашего высшего учебного заведения. Мы гордимся тем, что Министерство образования и науки Украины, правительство выделило наибольшее количество бюджетных мест в Международный гуманитарный университет. И это не случайность, потому что мы являемся лидерами в області підготовки спеціалістів. І наші всі випускники востребовані. З вітаннями до усіх присутніх звернувся державний секретар Міністерства освіти і науки України Сергій Захарін. Міжнародний гуманітарний університет має 150 місць державного замовлення. Міжнародний гуманітарний університет має найбільшу кількість наукових проєктів, які фінансуються Європейським Союзом. Міжнародний гуманітарний університет серед приватних закладів вищої освіти займає перше місце за показниками наукової активності, за показниками Скопус. Це говорить про те, що колектив працює надзвичайно якісно, за найвищими стандартами. Вся реалізація проєкту університету – це заслуга Сергія Васильовича Ківалова. Я б хотів би сказати не тільки про внесок, бо про нього, про цей внесок всі знають. Треба просто подивитися на ті заклади освіти, які створив Сергій Васильович. Його внесок, на мій погляд, дуже важливий в контексті державотворення. Сергій Васильович, він робить свій внесок в те, що ми відчуваємо нашу міцність і непереможність. Міжнародний гуманітарний університет став одним із небагатьох закладів вищої освіти в Одеській області, який отримав дозвіл Одеської військової адміністрації на проведення навчання в офлайн-режимі. Діти, які вступили до вишу з тимчасово окупованих територій, будуть навчатися в університеті безкоштовно, на бюджетній формі. День знань став справжнім святом для першокурсників, адже для них це початок нового життєвого етапу. За традицією, президент вишу Сергій Ківалов вручив символічний студентський квиток першокурсникам, а студенти старших курсів передали їм залікову книгу. Усе це відбувалося у супроводі студентського гімну «Гаудеамус». Дуже багато сьогодні студентів приєдналися до лав Міжнародного гуманітарного університету. Хотілося б відзначити, що ця цифра – більше 2000 студентів сьогодні сядуть за парти Міжнародного гуманітарного університету, будуть навчатися в найкращому виші, який сьогодні є в Україні. І мені хотілося б відзначити, що запорукою такого набору і запорукою такої динаміки розвитку нашого університету є те, що ми якісно дуже підходимо
підходимо до навчального процесу. Особливо підкреслюю, що сьогодні вперше в Міжнародний гуманітарний університет вступили діти, які мають 200 балів. Для всього колективу, для президента Міжнародного гуманітарного університету, академіка Ківалова Сергія Васильовича, це дуже така важлива резонансна подія, тому що спрацював філософський принцип «кількість перейшла в якість». І це для нас дуже важливо, тому що діти сьогодні, які набирають найвищі бали, які дуже гарно навчаються в школі, мають можливість безоплатно, а ви знаєте, що в цьому році майже 200 бюджетних місць Міністерства освіти і науки України надало Міжнародному гуманітарному університету, отримали ці діти самі високі бали і стали студентами Міжнародного гуманітарного університету. Вітаю кожного студента, вітаю кожного одесита і кожного українця, тому що це наш ведучий виш і не лише в нашій державі, а в усьому світі. Отже, майбутнє попереду, воно буде прекрасним і благословенним. Університет щороку відкриває нові спеціальності. Зокрема, факультет кібербезпеки, програмної інженерії та комп'ютерних наук пропонує студентам великий перелік затребуваних та високооплачуваних професій. Ну, взагалі, в будущем хотілося бачити, ну, як ніби вона не була програмістом, але... Скорее всего, просто буду работать, надеюсь, даже на государство, чтобы просто защищать какие-то государственные сайты, чтобы их не смогли взломать те же банки. Студенти Міжнародного гуманітарного університету мають унікальну можливість здобувати вищу освіту відразу за кількома спеціальностями. Наприклад, навчаючись на факультеті кібербезпеки, програмної інженерії та комп'ютерних наук, вони можуть паралельно вступити на факультет лінгвістики та перекладу. Фахівців, які досконало володіють однією або кількома іноземними мовами, високо цінують роботодавці. Мені подобалось те, що університет новий, чистий, дуже добре обладнаний і... З 9 класу хотіла сюди, поэтому вопросов не було. Багато випускників шкіл цього року обрали факультет медицини та громадського здоров'я, а також факультет стоматології та фармації. У розпорядженні студентів-медиків – власні клінічні бази Міжнародного гуманітарного університету, а також найкращі приватні клініки та міські лікарні. Мені подобається медицина, все, що з нею зв'язано, особливо фізична реабілітація. Вибрала цей інститут, саме тому, що він дає можливість практики в сучасних реабілітаційних центрах. Я здавал НМТ, а не ЗНО, и, ну, это было гораздо легче, чем ЗНО, как я понимаю. Но я сдал на 184, и все другие предметы там 170, но это хватило на бюджет, и я рад. Мне нравится химия, я всегда увлекался, и фармация тесно связана с химией, а МГУ предоставил мне бюджетное место, поэтому я согласился. Популярністю серед вступників користується також факультет менеджменту, готельно-ресторанної справи та туризму. Сучасна матеріально-технічна база, спеціалізовані лабораторії з ресторанного, готельного сервісу та туристичних технологій. У Міжнародному гуманітарному університеті створені усі умови задля підготовки високопрофесійних спеціалістів. Я вибирала довго, дуже довго, і в один день прийшла просто в гуманітарний університет, мені розказали, показали, ввели мене в курс діла, мені понравилось. І, в общем, я вирішила пойти на спеціальність готельно-ресторанне діло. І от тепер я хочу виходити на пари не заочно, а очно, щоб далі працювати, продовжувати знайомитися з людьми і в дальнейшем, возможно, когда-нибудь відкрити, може, свій ресторан або свій готель. Навчаючись на факультеті права та економіки, студенти мають змогу отримати подвійні дипломи – українського та європейського зразка, оскільки Міжнародний гуманітарний університет тісно співпрацює з Варшавським університетом. Когда я смотрела все вузы, мой взгляд упал именно на МГУ. Мне очень здесь понравилось отношение и вообще вид. И я очень много слышала хороших отзывов. Я сразу решила, что хочу туда. Ну, хороші факультети, багато можливостей буде після навчання. І, в общем, дуже тут понравилось. Одеса завжди славилася талановитими людьми. І тепер творча молодь не лише з Одеси, а й з усієї України вступає саме до Міжнародного гуманітарного університету на факультет мистецтва та дизайну. Університет є єдиним вишем на півдні України, який розвиває цей перспективний напрямок. Понад 450 студентів вступили до фахового та медичного фахового коледжів. Випускники 9 класів впевнені, що зробили правильний вибір, вирішивши вже зараз здобувати професійно орієнтовану освіту. Я думаю, що в коледжі є більше можливостей, ніж в школі,
Как минимум, я могу уже получить образование и начать практику по своей профессии. Меня заинтересовал юридический факультет. Я больше хочу уйти в юридическую сферу и так далее. Я очень давно задумывалась, чтобы пойти в этот университет. После 9 класса я планировала всегда уйти, так как мне казалось скучным сидеть в школе еще 10 и 11 класс. Вот. И всегда видела студентов, которые проходили мимо в этой форме, вот, и узнавала, вот, потихоньку, и решила пойти тоже в этот университет. Не дивлячись на те, що для студентів Міжнародного гуманітарного університету вже пролунав перший дзвоник, вступна кампанія 2022 досі триває. Усі, хто бажає пов'язати своє життя з одним із найпрестижніших закладів вищої освіти країни, завжди гостинно чекають в приймальній комісії за адресою Фонтанська дорога, 33.